Харківські комунальники 3 роки не можуть впоратися з аварією, через яку від смороду і вібрацій страждають мешканці десятків житлових будинків. Ще 2018-го на одній з вулиць міста провалився каналізаційний колектор. Будинок пішов під землю. На щастя, в ньому ніхто не жив. Тоді комунальники встановили насоси для перекачування нечистот як тимчасовий захід. Полагодити обіцяли протягом кількох місяців. Минули роки на ремонт були виділені мільйони гривень. Де гроші і коли врешті все відремонтують, дізнавалася наша Тетяна Дуцяк. Ось тут я тепер сплю на кухні із-за харківводоканалу, із-за їхньої бездіяльності. Заручниця у власній квартирі, так називає себе пані Олександра. 3 роки вимушена спати на кухні. Тут, каже, хоч трохи менше гуркотить. Особенно, когда ложишься на подушку, вот получается, оно подземная такая вот вибрация идет. Но нам рекомендовали в Харьководоканале один из начальников. Он сказал, если что, вы купите такой потолще пенопласт и закрейте себе окна. Це звідси вібрація і гуркіт. Під вікнами житлового будинку насоси перекачують нечистоти чи не з половини Харкова. Це мав бути тимчасовий захід на час ліквідації аварії, яка сталася ще у 2018-му. Неподалік очисної станції на глибині 20 метрів залягав великий колектор. Спочатку просів ґрунт, а потім під землю пішов цілий будинок. На щастя, без людей. А прірва почала наповнюватися нечистотами. Ще у 2018-му в мерії пообіцяли незручності. Ненадовго, максимум на кілька місяців. Колектор полагодять, насоси приберуть. Я заїхав посмотрети, дійсно, роботи ведуться. В чому проблема, я не розумію. Ну, чому цю яму так і не засипали досі? Ну так, тому що робили перекачку віддільно. Ви ж бачите, скільки роботи зробили. Я не розумію, як можна так оцінювати, нічого не робили. Однак минуло 3 роки, а на Греківській так нічого й не змінилося. Хоча в міській раді на ремонт колектора виділили понад 50 мільйонів гривень, знайшли підрядника, та той кілька разів розпочинав роботи і невдовзі зникав, кажуть місцеві. Насоси цілодобово відкачують нечистоти. Техніка гуркотить, тут нестерпно смердить. І так 3 роки. Он, бачите, навіть комунальна машина почала вростати в землю. Куди тільки не скаржились, кажуть люди, від міської ради до президента. У відповідь – 100 відписок. Возмущає те, що 3 роки взагалі нічого не робиться, ніяких робіт. Тобто, гроші були виділені, непонятно, де вони ділись. Вони були зробити там в течение полугода. В мерії в усьому звинувачують підрядника. З завданням не впорався, шукатимуть іншого. Чому ж так довго терпіли несумлінного виконавця робіт? Кажуть, дотримувались процедури. Они начали работы, закрывались определенные формы, контролировался ход выполнения работ нашим технадзором. А то, что касается сегодняшней ситуации, да, это вопрос к подрядчикам, почему они не справились и какое право они имели подать такие документы. В компании концерн «Київпідземшляхбуд» – це підрядник, коментувати ситуацию відмовились. Місцеві ж кажуть, терпіти сил більше немає. Аби на їхню проблему врешті звернули увагу, готові перекривати дорогу. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.